Це його не зупинило, він рухався далі і на вулиці, перехрестя вулиці Руської Замкової, його зупинили патрульні поліцейські за вчинення ДТП, а саме пошкодження власності міста. Згідно маршруту руху, він повинен був рухатися об'їзною дорогою міста Тернополя на вулиці Текстильну, на місто, на митницю, де він повинен був розмитнювати даний вантаж. Якщо якісь виникають труднощі, можуть виникнути труднощі у водія транспортного засобу, власник має право, він не зобов'язаний, але має право замовити супровід відповідного транспортного засобу в пункт призначення його. Але він цього не зробив. Він цього не зробив. Правоохоронці склали на водія три різних протоколи. Один за вчинення ДТП, інший за те, що покинув місце вчиненої дорожньо-транспортної пригоди. І ще один за відхилення від встановленого маршруту і порушення правил проїзду великовагового транспорту.